26 квітня виповнюється 32 роки з моменту атомної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. І сьогодні у нас в гостях людина, котра знає про ті події не з чуток, не з новин, не з розповідей, тому що вона сама є очевидцем. Це Володимир Лук'янчук, голова громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», медик та ліквідатор. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, по-перше, хотілося б запитати, як взагалі от люди, які так дотичні до цієї проблеми, чорнобильці. До цієї події, так. Як вони відзначають цей день? Тому що ми звикли, там люди зазвичай йдуть, кладуть квіти так до пам'ятників, але що для вас цей день означає? Ви знаєте, у нас в чорнобильців є дві дати. 26 квітня – це трагічний день, день аварії, і 14 грудня – це день вшанування вже ліквідаторів, коли ми зробили, закрили саркофаг, будували, закрили цей реактор. 26 квітня – це день важкий, тому що відбулася найбільша техногенна катастрофа в світі. Це ядерний взрив ядерного реактора, атомного реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Саме головне, що в той час, я згадую, я тоді працював заступником головного державного санітарного лікаря області. Ми про це ніхто нічого не знали. До нас вже 28-29 числа розпочали приїжджати люди із Києва і розповідати про те, що в Києві паніка. На вокзалах не можна взяти квитка. Люди, будемо так казати, тікали, куди могли. В Києві була переполох, тому що ніхто нічого не казав. Знали, що в Чорнобилі щось трапилось, щось, а що саме, ніхто не знає. Радянський Союз замовчував цю катастрофу. Лише 5 травня в газеті «Правда», це так в Москві вийшла, ну це все російська газета, все союзна газета вийшла, і було коротке повідомлення. Посілки атомщиків, случилася аварія, ситуація під контролем. Все, більш ніхто нічого. Ми знаємо, що в той час і паради відбувалися, традиційні травневі, на які виходила в Києві парад. Я знаю, навіть нас в Хмельницькому 1 травня в Києві, само собою, велогонка світу там проходила при високих рівнях радіації. Так? У нас в Хмельницькому в той момент якраз був чергував, тому що по лінії Міністерства охорони здоров'я, у нас ціла бригада працювала, от, і я чергував, у нас, якщо радіаційний фон в Хмельницькому складає 15-17 мікрорентген на годину, то 1 травня 1986 року у нас фон радіаційний складав 100 мікрорентген на годину. Я далі чергував, ми доповідали періодично в Міністерство охорони здоров'я, я повідомляв нашу владу, можна проводити в Хмельницькому цю демонстрацію чи не можна першотравневу. От, але оскільки рівень фон такий був, що він, в принципі, не загрожував людям, і наша демонстрація теж проводилася. Але дійсно, ну, як ви кажете, вся інформація замовчувалася. Люди не знали, з вашої точки зору, ще зараз можуть знайти ще якісь, ну, напевно, ну, додаткові проблеми, так, чому це сталося? Тому що є і версій є багато, ну і дійсно і причин, так, чому сталася така катастрофа. Тому що знаємо, що будувалися цей реактор будувався також над сучасними там темпами, так, і вже з помилками, так, тому що так, вже на цьому рівні були помилки. Ну, перш за все, на такій відстані від Києва будувати атомні електростанції, це вже було, взагалі було кощунство. Ніхто, звісно, вони тоді говорили, вчені розповідали про те, що цей реактор абсолютно нешкідливий, і тут давалась гарантія, в принципі, що ніякої катастрофи там бути не може. Але це помилка. Версій є багато, чому трапилася ця аварія. Але все-таки основна версія заключення МАГАТЕ про те, що це є помилка персоналу, який проводив випробування цього атомного реактора, довів його до критичної межі, а потім вже справитись вони не змогли. І от в час ночі 26 квітня прийшов цей вибух. От, розумієте? І звичайно, людей всіх це збудоражило, тому що ми не знали, що йде робиться. І ми перші в області, я чому кажу, ми іменно на базі обласної санепідстанції, у нас була в штаті радіологічна група, ми мали прилади, які ми могли заміряти радіоактивність. І люди, які приїжджали з Києва, а вони ж з цієї місцевості тікали, значить, ми заміряли забруднення одягу людей, продуктів харчування і тощо. Вони до нас, ми створили цілодобовий центр, було повідомлення на вокзалах, кругом, що в обласній санепідстанції проводиться дозиметричний контроль, хто приїжджає і до нас приходить. Дійсно, ми люди приїжджали, ми виявляли велике забруднення, розповідали, що необхідно зробити з одежею і таке інше. А ось, до речі, пригадуючи вже ті події, як ви пригадуєте, ось коли ви
вам повідомили, що ви повинні їхати туди, так, де відбулася така катастрофа. Як, коли ви туди приїхали, чи був страх їхати, чи ви відчували це своїм обов'язком і навіть про таке не думали? Я вам ви взагалі ви розуміли, от, куди ви їдете? Я зараз вам розкажу. Значить, по завданню Міністерства охорони здоров'я ми були сформували в області із штатів працівників санепідслужби три колективи санепідстанції, які вахтовим методом працювали в Чорнобилі. Я, як заступник головного санітарного лікаря області, формував ці колективи разом з головним лікарем, тоді Піддубним Віктором Олексійовичем. От, ми формували колектив і відправляли вахтовим методом. Потім, значить, 3 травня мені з військкомату привезли довідку, повістку, що я повинен з'явитися на 6 ранку в військкомат. Я прийшов в військкомат, і тут же нас посадили в автобус і відправили в Славуту. Ретельно проходить там відбор. Сказали, що будуть проводитися навчання медико-санітарного батальйону. Значить, от ми готові, ретельно, штат, підбирались, все абсолютно підбирались. Значить, мене призначили зразу командиром взводу, санепідзводу медико-санітарного батальйону. От. І потім нам ніхто нічого не казав. Значить, 8 числа нас підняли по тривозі, і марш, ми сіли в машини, і поїхали. Куди ми їдемо, ми ніхто нічого не знав. Як вам сказав, що на навчання, так? Навчання, так. Якісь... На навчання, як навчання, так. А коли туди приїхали? Що а ми потім, коли ми туди приїхали, знаєте, що нам повідомили, що нас призвали на 6 місяців. Ви розумієте, за радянських часів військових призивали на зборку урожаю, так? Казахстан направили, це ж територія була, на 40 днів можна було. Навчання, мене не раз на збори військові, там на тиждень, на 10 днів, але щоб на 6 місяців такого не було. Я так собі уявляю, вже потім, коли до нас приїжджали і розповідали ці артисти, які в нас були там буквально чуть-чуть, казали, хлопці, будьте живі, приїжджайте до нас, ми їм кращий концерт зробимо. От. Коли нам повідомили, що 6 місяців, мабуть, влада думала, що ми смертники, тому що фактично партизани, як це в народі називається партизани, військовослужбовці, які призвані на військові збори, це в народі так називається слово партизан, так? Думали, що от партизани кинуть, і там ми повинні, мабуть, все це зробити, ліквідувати цю аварію. Тому що у нас було дуже багато, військових частин було дуже багато, які розміщувалися безпосередньо в зоні, 30-кілометровій зоні і за межами зони, але всі працювали іменно на ліквідації аварії на атомній електростанції. Тому що роботи проводились цілодобово, ні на хвилинку не можна було призупинити цей процес для того, щоб можна було створити цей саркофаг, накрити цей взорвавшийся, як кажуть, реактор. Як ви усвідомили, що взагалі де знаходитесь, і от яка у вас тоді була реакція? Тобто ви побачите, так, Чорнобиль, так, це от масштабна катастрофа, але ж не одразу прийшла оця думка, так, що наскільки ця катастрофа небезпечна і для життя, ви і для людства в цілому. Якщо порівнювати, то я можу сказати так. Відчуття було, перш за все, ми відчули на собі це першиння в горлі, так, металевий привкус в роті, таке якесь запаморочення. Більш таких перших проявів такого нічого не було. Болі в області щитовідки, трошки вони відзначалися, так? І більш ми ніяких проблем на собі на радіації ми нічого не відчували. Єдине, що ми, коли об'їжджали, бо я ж їздив по всій зоні, єдине, що воно було, коли вже евакуювали людей, а потім ще люди старшого віку ще залишалися, приїжджаєш населеними пунктами, села стоять пусті, бур'ян повиростав по 2-3 метри. Знаєш, таке якесь гнобливе становище, бігають домашні вже одичавші тварини. Пустота села, ця пустота, вона якась нас трошки пригнічувала. От. Радіації як такої, якої ми не відчували, тому приходилось давати поради різні. Хлопці, яких призвали на військові збори, особливо це ж Радянський Союз приймав, тоді пізніше вже цвіли дерева, а потім вже були фрукти, яблука, вишні і таке інше. Так, люди просто зривали з дерева і їли. Ми казали категорично, не можна цього робити, тому що все було дуже високо радіативно забруднено, цього споживати не можна було. Але знаєте, коли воно не стріляє, його не відчуваєш, думаєш, що все. Воно перші так, десь 3-4 дні. Ми відчували на собі ці відчуття, а потім вони прийшли, вже якби акліматизували ми, і на собі ми відчуття не мали. Нам видавали дозиметри, накопичувачі, ми їх носили з собою, і періодично, раз в 10 днів, ми, значить, їх давали на перевірку в Чорнобилі, була спеціально створена там група. Нам ніхто не казав, яку дозу ми отримували, це було секретно, це під контролем, тоді було КГБ,
Сьогодні ми кажемо, СБУ так, все засекречено, ми нічого не знав. І ми собі працювали, кожен займався своєю роботою. А ось, до речі, із домом якось можна було тоді контакт тримати, щоб комусь розповісти, чим ви там займаєтесь? Чи все було секретно, що ось все, поїхали на завдання, знаєте, ні про що не говоримо, робимо свою роботу і все. А нам ніхто не розповідав ситуацію, що там робиться. Нам навіть не знали, що ніхто робити. Ви не розуміли масштабів тоді. Так, ніхто нам нічого не розповідав. Ми, якщо військові, хоча б мали елементарні засоби захисту, респіратори, маски ми носили, так, одяг, мали можливість міняти щоденно білизну, приймати душ, то цивільне населення взагалі не було захищене. Ви розумієте? За радянських часів досить таки була розповсюджена та цивільна оборона. Але вона тут не спрацювала, цивільна оборона. Люди були не захищені. Ми мали таку можливість. Я, як лікар, вже знав про наслідки цієї катастрофи, то що потрібно робити, я старався людям розповідати, як себе захистити від... Це була моя головна робота, я би так сказав, так? Запобігти захворювання людей, отримання високої дози радіації, тому що я знав про ці наслідки. І в нас такі хворі були, ми відправляли їх в лікарні, і в Київ, далі в Москву їх відправляли, які отримали високий рівень дози зараження, так? Тому, звісно, розповідати, це була головна моя мета, і вживати дій для того, щоб люди, як я кажу, забезпечити їх як можна менше, щоб вони отримали цю дозу облучення. До речі, стосовно розповідати, ви ще багато розповіли, чого у своїх книжках, так? Так. Тому що дві книги маєте, в яких... Три, так? Три – це спогади про Чорнобиль, так? Значить, я, знаєте, мене воно, я ніколи не думав, що я займуся книжками, але мене спонукало це, я один раз лежав в лікарні, не один раз, але черговий раз лежав в лікарні, мені хотілося почитати щось про наших людей. А на жаль, були різні художні твори і таке інше. Я хотів почитати документальний, побачив своїх друзів, з ким я був, але я його не знайшов. От тоді в мене виникла думка, а чому поки ще ми живі? Чому а, до речі, про стосовно друзів, підтримуєте зв'язок, можливо, з тим, з кимось тоді познайомилися в ті роки? Так, звичайно. Бачите, я дуже багато людей знав. По-перше, я закінчив Чемеровецьке медучилище. У мене медиків багато. Потім я працював на такій посаді, де в мене великий круг знайомих, які були зі мною безпосередньо в Чорнобилі, і вже тут до мене зверталися. Я просто волотів цією ситуацією. Так? І я знав про цих людей, і це в мене не художні книжки, це в мене документальні книжки, розповіді ліквідаторів, пофамільні списки, ви розумієте? У мене навіть була така одна історія, от казали, що чорнобильці в Росії помирали і тому інше. До мене звернувся один батько дівчинки, яка ходила в 9 клас. От. І значить, там казали, що всі чорнобильці померли, свій батько вже ліквідатор. І коли вийшла книжка, вона принесла туди, а в книжці я знайшов. У нас є такий письменник, він зараз голова спілки письменників області, Петро Маліш. А він тоді, значить, будучи в Чорнобилі в травні місяці, написав про трьох людей, газета «Корчагинець» виходила, написав про трьох людей, які були на проммайданчику на атомній електростанції. Я в архівах знайшов цю газету і надрукував свої ці книжці. І коли ця дівчинка принесла в школу книжку, показала, що про її батька в травні місяці було написано, що він наче на промплощадки, так? Він приходив до мене, прийшов за сльозами на очах, каже: Володимир Федорович, ви не повірите, моя дочка себе і мене реабілітувала в очах моїх однокласників. Розумієте, яка історія? І, напевно, таких історій є сотні тисяч. Розумієте, тому що, звичайно, люди не знали про це. І ці документальні книжки, оце, в мене перша книжка про Чорнобильці Хмельницького називається, друга називається «Медики Чорнобиля». Я знав, тому що я сам працював в цьому медсанбаті, яка так, я знав багатьох людей. І третя, це називається, остання вийшла, «Люди полинової долі». Там пофамільні списки всіх практично ліквідаторів, які приймали участь, це все про людей нашої області. А ось, до речі, ви були там на Чорнобильській атомній електростанції або ж в Прип'яті, куди організовуються зараз екскурсії після вже самої ліквідації? Я особисто не був. Значить, я як голова організації... І чи хотіли би, до речі, чи якось воно забагато спогадів там може нахлинути? Я вам зараз скажу, до 20-ї річниці аварії, значить, в нас багато людей є евакуйованих членом нашої організації із Прип'яті, із Чорнобиля. Я був, організував, не тільки я, але ще був начальник управління Валерій Фелікс Жарбатюк. Ми організували поїздку людей на пам'ятальний день в Чорнобиль, в Прип'ять, щоб вони могли провідати своїх родичів, які вже там були похоронені. І коли вони приїхали, вони розповідали мені таку історію. Ми туди летіли, як на крилах. Хотіли побачити свої дома, в яких ми жили, провідати могили наших померлих.
А назад, каже, ми їхали дуже з великим тягарем. Чому? По-перше, ми, каже, коли зайшли в свої квартири, побачили розграблені, розбиті, розтрощені. Таке, значить, таке відчуття, ніби тут варвари побували, розумієте, все це розгромили. А потім, коли ми хотіли знайти могили людей, ми не могли пробратися, адже за цей час вони так все позаростали, що вони не могли ні дойти туди, а тим більше розшукати свої могили. Через це вже 30-та річниця була. Я кажу, може, ви хотіли би поїхати? Ні. Вони такий важкий тягар у людей, що вони поїхати не могли. У мене Іван Петрович Клименко, який в минулому році його дочка, він сам і працював, будував станцію. Він і тут вона на телебаченні був. От в минулому році він їздив туди, в Чорнобиль, подивився, де він там жив, і все те, що я зараз розказую. Ви знаєте, звісно, вони там прожили, їм це цікаво подивитися, але опять же, він залишає дуже великий тягар спогадів. І дивиться, що там сьогодні, в якому стані ці всі, так? Воно цікаво подивитись в плані історичному, такому, на екскурсію поїхати, подивитись. Mm-hmm. Да, тому що мертве місто. От, там нічого немає, все заросло бур'янами, дерева кругом, кущі, їх там ніхто нічого не прибирає. От, але, знаєте, ну, все ж таки, наприклад, для людей, які там були, які це все бачили всередині, які там жили, це велетенський дуже тягар. Важко, дуже поїхати, важко дивитись. На екскурсію подивитися, навіть так, спогадами, зовні, от я коли то, йду, можливо, так, але от всередині це дуже так, важко. От, ми часто ходимо в навчальні заклади, в бібліотеки ділитися спогадами, я коли пропоную своїм чорнобильцям, щоб підіть, розкажіть, знаєте, людям важко ці часи спам'ятати, тому що була така велика насторога, ви знаєте, такого ентузіазму не було, як люди працювали. Я, як, допустимо, командир, мені не треба було казати людям по три рази, що треба робити таку чи іншу роботу. Люди виконували дуже серйозно, дуже відповідально, всі роботи дуже виконувалися. Я такого патріотизму, такого яскравого виконання своїх обов'язків, я такого ніколи не зустрічав, таке, як було в Чорнобилі. На вашу думку, зараз, на сьогодні, наша держава все робить для того, щоб такої проблеми не сталося в майбутньому, щоб цю проблему вже до кінця вирішити. Тому що саркофаг є, але ж, як відомо, також ця радіація, так би мовити, і далі продовжується. Так, пару років тому назад створили ще один об'єкт укриття, закрили його більш надійно, тому що ми тоді працювали в високих рівнях радіації. Зараз можна було працювати набагато легше, тому що я ж рівні набагато нижчі були. Але що я вам хочу сказати відносно держави? Держава, на жаль, дуже погано віднеслася до ліквідаторів. Я до самого початку, навіть скажу тепер останні моменти. Значить, до 30-ї річниці наш президент нашої держави Петро Порошенко видав указ, дуже гарний, заходи, які розробились. От, але жодний пункт заходів не виконаний. То, що було запропоновано до 30-ї річниці. В минулому році ми, чорнобильські активісти, зустрічалися з президентом. Він вибачився перед нами, що нічого не виконав. Значить, є в нас закон про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цим законом передбачено понад 100 пільг і компенсацій для чорнобильців. Я хочу Але зразу сказати, немає, що ми, коли були в Чорнобилі, ми не їхали десь за якимись пільгами чи ще щось. Нам нічого не потрібно було. Адже ми працювали в 1986 році, а закон вийшов в 1991 році. Фактично, владою призупинено всі ці пільги, що ми маємо отримати. Сподіваємося, що ви в першу чергу отримаєте, знаєте, таку підтримку від людей, від простих людей. Це не головне. Але хотілося б все ж таки, щоб держава Для цього ми створили організацію, що ми один одного підтримуємо, іначе ми не бачимо. Спільно легше виживати. Тому що ту пенсію, яку нам сьогодні дає влада, а розказав, що ми дуже велику получаємо, то смішно й сказати. Люди получають по 1,5-2 тисячі, це хіба це пенсія, коли людина має багато захворювань. За півтора останніх роки, в Україні померло понад 70 тисяч людей. На жаль, ефір підбіг до цього завершення. Хочу сказати вам дякую за те, що зробили, і дякую за те, що робите. Побажати вам, вперше, напевно, здоров'я. Найголовніше – це здоров'я і, дійсно, підтримки від рідних та близьких. Так. Я вам дякую, що ви запросили. Я хотів би, звичайно, розповідати, і ми розповідаємо. Та ми без вами молоді, ще говорили, для того, щоб ми знали говорили, про ці події і не допустити їх, тому що це дуже важка трагедія для нашої України.